На Луганщині, в місті Кремін, рашисти підігнали танк до будинку престарілих людей і націлилися, уявіть собі, прямо в нього, відкрили вогонь, почали стріляти. Сергій Гайдай, голова Луганської ОДА, про це пише. 11 березня, сталося це 11 березня, 56 людей стареньких загинуло, 15 з яких вижили, окупанти, 15 людей вижили, окупанти викрали та вивезли на окуповану територію у Сватове до обласного геріатричного інтернату. За словами Гайдая, дістатися до місця трагедії досі неможливо.